Пройти тестування на наявність в організмі коронавірусу можна в усіх 7 амбулаторіях Покровська, Родинського та селища Шевченка. У медзакладах обладнані ось такі кабінети. Щоправда, аби зробити ПЛР-тест, одного бажання мало. Пацієнт приходить до лікаря з ознаками ГРВІ. Лікар вважає, що це є підозра на COVID-19 і направляє його у цей пункт. Слідом за пацієнтом із підозрою до кабінету забору біоматеріалів прямує і медична сестра. Процедура дуже швидка, але не із приємних. Спочатку із носа мазок, потім із носоглотки, із задньої стінки носоглотки. Потім тут у нас є мірна паличка, обламую і опускаю фізіологічно. Маски занурюють у вакуумний контейнер і до відправки у Краматорськ вони зберігаються у холодильнику. За словами медиків, значно скоротились нині терміни очікування результатів ПЛР-тестів. Якщо ми вчора відвезли зразки, от 55 зразків ми зібрали, відвезли, на сьогоднішній день вже є результати. Тобто доба або дві, і ми отримуємо результати. У той же час не припинили свої роботи і мобільні бригади із забору біоматеріалу для тестування на COVID-19. Щоправда, перелік пацієнтів, до яких приїжджає спецавтомобіль, значно скоротився. Мобільна бригада виїжджає тільки в разі, якщо це дитина до 10 років, якщо це люди похилого віку, це після 65, і також ті, які самі не можуть пересуватися, це інваліди першої та другої групи. Більш детальну інформацію про кабінети тестування в амбулаторіях та вимоги, за якими проводиться забір масків, можна дізнатися у свого сімейного лікаря або за телефоном контакт-центру медико-санітарної допомоги 050 482 89 91.